Юні козачата у селі на Волині прийняли присягу козаки-другокласники місцевої школи. Таким чином діти вступили до Садівської козацької республіки, яка існує на теренах громади ось уже 20 років. Рівняй! Від козацькій клейноди і державний прапор України стояти струнко! У селі Садівщина Волині на шкільному подвір'ї справжнє свято. І на нього завітали чи не усі жителі громади, бо ж подія тут вагома. Саме у цей день відбувається посвята у козачата Садівської козацької республіки. А разом із тим і святкування річниці 20-річчя з дня створення Козацької республіки. У 2000 році її заснував при школі місцевий вчитель Віктор Ящук. Педагог каже, відколи розпочав працювати у школі, помітив, що дітей необхідно навчати патріотизму. Тож вирішив створити для учнів гурток. Шукати чогось нового нам, українцям, не приходиться. Так що, якщо ми маємо таке підґрунтя, таку світлу золоту сторінку, як історія козацтва, то ми маємо звідки черпати і натхнення, і патріотизм, і вміння захищати свою батьківщину, і ось цю культуру, національну культуру, яке впроваджувало козацтво, ми хочемо поширювати, ми хочемо зберегти і примножити. Відтоді козачатами тут стали усі учні школи, окрім першокласників. Так як учасники Козацької республіки здебільшого діти, тому навчання відбувається у ігровій формі. Так у нас є три курінці, козаків такого не було, курінці. Початкові класи – це другий, третій, четвертий класи – це курінці. Вони граються, вони збирають оповідки про козаків, вони читають казки про козаків, вони збирають всякі колекції, вирізки, термінологію вчать. А з п'ятого класу по одинадцятий клас – це всі діти, охоплені всі діти. За 20 років існування Козацької республіки не було такого факту, щоб дитина підійшла і сказала, ви там тим займаєтеся, мені то не цікаво. Тож уже цього дня другокласники Садівської школи стали почесними учасниками Козацької республіки. Відвідав дійство і народний депутат України В'ячеслав Рубльов. Сьогодні ми бачимо, як молоді козачата, з яким захопленням і з якою вірою в країну приймали присягу козака. І відверто вам скажу, що якщо от в таких селах буде така школа з такими ентузіастами, то я бачу майбутнє країни. І я б цей досвід перекидав би на інші населені пункти, в інші загальноосвітні заклади, тому що досвід позитивний. І сьогодні вважаю, що якраз тільки разом, об'єднавшись, і саме на таких ентузіастах ми можемо збудувати і Волинську область, і Україну. Катерина Возняк для новин на час.